вночі на сонце. Калита, яка своїм корінням йде в язичництво, випікалась перед святом зимового сонцестояння. Саме тому вона має сонцеподібну форму. Це головний атрибут андріївських вечорниць. Тож символічні гуляння на Андрія закружляли всю шкільну родину Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату. Свято організували у формі квесту. Всі класи могли пройти цікаві локації. Андріївські вечорниці не обходились без ворожінь. Хлопці, дівчата, вітаю вас з Андрієм, з Калитою. Ворожити будемо? Да. Хоча Андрій первозваний – це християнське свято, але дівчата, хлопці, молоді юнаки всі намагалися взнати своє кохання, своє майбутнє і використовували для цього язичницькі обряди, різні способи ворожіння. У гостях у мольфарки хлопці і дівчата теж вирішили спробувати поворожити. За довгу історію свята український народ вигадав чимало чудернацького. Взнають долю і за допомогою взуття, і свічок, і чашок. Але на цьому святі головним провісником був живий півень. Та хлопець з червоним гребінцем, мабуть, добряче зголоднів, тож всім долю передбачив гарно. Проведенням андріївських вечорниць пов'язано багато народних обрядів. Одне з них – кусання калити. На гостинах у пана Калитинського діти спробували це на собі. Хто вкусив, а хто й не дострибнув. Але позитивні емоції та гарний настрій отримали всі. Козачка, ти куди їдеш? Аби пострибати та позабавлятись, а хтось полюбляє і більш спокійні заняття. Таких зібрали біля себе досвідчені майстрині. Хлопці і дівчата на рівних майстрували ялинкові прикраси та гарне намисто із тканини. Голку всі тримають вправно, адже школа у них мистецька. Тож тут всім майструвати до снаги. Скажи, будь ласка, що ти робиш оце? Буси. Намисто, да? Да. Намисто. А для кого намисто буде? Для малої сестри. Для мене. А важко робити намисто? Таке, да. Ще не поколов? Важко робити намисто? Ні, геть не важко, тільки якщо ти вмієш пользуватися голкою і ниткою. А ти вже вмієш? Так, да, я ходжу на гурток, там я роблю оце, ну, юбочки, це так же саме, як юбочки. Дуже легко. Ти вже вправна майстриня? Так. Да. Не пустувала без відвідувачів і локація з українським вбранням. Тут можна було колоритно перенарядитись, приміряти хустку та віночок і зробити собі незабутню світлину. Це вже сучасна традиція, але без неї ніяк. Та поки розважались, підсвідомо всіх манила остання локація – ярмарок. Адже запахи українських страв заполонили всі приміщення. До андріївських гулянь у закладі готувались ретельно, тож заздалегідь наготували чимало пригощень. На ярмарок поспішайте, гаманці відчиняйте, сміх і радість доставайте, веселіться та співайте. Просто так не продавали. Спочатку презентували родзинки своїх столів достатку. Маси сьогодні презентують українські вареники. Страва, без якої не обходиться жодне свято, тому що вареники – це була не повсякденна їжа. Тому із варениками пов'язано дуже багато традицій. Їх варили із сиром, із картоплею, із суницями, з чим тільки можна було. Тому ми вас запрошуємо теж сьогодні скуштувати українські вареники. Та над усе в житті ми дякуємо природі, коли смакуємо щойно звареним борщем. Він по обіді кличе кожного до хати, і по тарілці розливається душа. Нас і за вуха від борщу не відірвати, коли він лється, наче пісня їх ковша. Темніше борща без бамбушок. А чи знали ви, хлопці, що якщо жінка поставила вам борщ без бамбушок, то треба їй подарувати на Новий рік ось такий подарунок, тому що жінка готує пампушки тоді, коли відчуває захист і підтримку від чоловіка. Поки всіх прослухали, вже від розмаїття запахів апетит розгулявся. На випередки пішли купувати смачненьке. Свято вдалося на славу. Всі як один твердять, було весело і ситно. Мені сподобалось це свято тим, що тут дуже цікаві були гуртки, що можна було попитати.
та поворожити. Запам'яталося те, що коли ти поворожуєш, то там не завжди везе. А які українські традиції сьогодні дізнався? Я дізнався українську традицію кожен рік святкувати оце свято. На ярмарку я собі купував млинці із шоколадом. І як, смачно? Так. Да. На такому святі я вперше, і тут мені сподобалося дуже те, що я дізналася нові українські якісь традиції, і дуже смачна їжа українська. Де брала участь? Участь брала, кусала калиту і гадала. Що, добре щось наворожила? Да. Дружна, весела і непосидюча родина мистецької школи готова завжди втілювати будь-які цікаві задуми. Тут завжди йдуть у ногу з часом, але і не забувають берегти українські традиції. Традиція святкування свята Андрія сягає сивої давнини. Але не дивлячись на це, у нашій школі мистецькій ми дуже любимо це свято, ми дуже любимо ці традиції, дотримуємося їх, вивчаємо і щороку проводимо таке свято. І традиція кусання калити, і ворожіння, і ось такий український ярмарок, як сьогодні проходить. Все це дуже люблять діти у нашій школі і разом дуже гарно до нього готуються. Я думаю, що недаремно існує таке давнє прислів'я, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Тому я думаю, що це обов'язок кожного українця і громадянина любити традиції, дотримуватися їх і примножувати, і продовжувати. Тому сьогоднішнє свято показало саме це, наше ставлення до цих традицій.